Сенсація! А ви знали? Як? Ви ще не знали? Тоді ми говоримо до вас. Тоді ми говоримо до вас, друзі, в рубриці «А ви знали?», як завжди, корисна нова інформація і... Поїхали, Дмитро. Вчені з Німеччини розробили водовідштовхувальний матеріал, який не боїться пошкоджень. Що взагалі, про що йде мова, зараз ми розкажемо. Дивіться, цей матеріал гідрофобний, його так називають, він немов змія. Він скидає свою зовнішню оболонку і відновлюється. Якщо ви думаєте, як це взагалі таке і чи є в нього застосування якесь, друзі, він має величезний потенціал для застосування. Від самоочищення якогось вітрового скла до пляшок, в яких після використання не залишається ні краплі рідини. Так ось, натхнені природними водовідштовхувальними властивостями, які є у листя лотоса або у водомірок, вчені працюють над проектами різних супер... гідрофобних матеріалів. Найбільш успішнішими стали ті ідеї, в яких використовується підкладка, покрита наноструктурами і більшими мікроструктурами. Але подібні матеріали уразливі для пошкодження, і будь-яка подряпина може зруйнувати їх гідрофобні властивості. Коротше кажучи, старі матеріали, які були начебто гідрофобним, вони не працюють. Трішки подряпав, так, все. Так. А от і то тому команда вчених під керівництвом Юргена Рюе з University of Freiburg в Німеччині займається виробництвом от таких от покриттів, які не бояться порізів і можуть самостійно відновлюватись. Так ось, друзі, вони створили такий матеріал, що складається з трьох шарів накладених один поверх іншого. Верхній шар має з собою таку гідрофобну плівку, також відомо як нанограс, і поверхня вона складається з гострих конусоподібних наноструктур. Під цим шаром знаходиться водорозчинний полімер, його використовують у медицині. А внизу супергідрофобна кремнієва наноаграфічна плівка. І так от, Іване, розкажи, як все це працює. Одна так виходить, ось, що замінюють іншу. Якщо верхній шар супергідрофобного матеріалу пошкоджується, матеріал можна занурити у воду. Вона просочується в подряпину і розчиняє проміжковий полімерний шар. Це дозволяє ушкодженому верхньому шару звільнитися від шаруватися, оголивши нижній цілісний гідрофобний шар. За словами команди, їхній новий матеріал знаходиться на лабораторній стадії випробувань. Необхідно здійснити велику роботу, щоб зміцнити верхній шар, який запобігає подряпинам, які пошкоджують нижні шари. Якщо все вдасться, новий багатошаровий скіншідін стане найбільш стійким, самовідновлювальним і відштовхувальним матеріалом. Це буде просто... Це буде дуже корисно, так. Вау, чому? Тому що, знаєш, я ще раз переконуюсь в тому, що щоби вчені не використовували, всі ідеї, все береться з світу природи. Весь дизайн, всі функції, всі властивості, так, тому що тут вони там пробують щось, так от намальована змія, щоб от взяти всякі ці властивості, які сьогодні в тварин. Я ще раз переконуюсь про те, що природа, вона створена унікальним, а вченим просто залишається досліджувати природу і створити щось. Перероблювати на свій лад. Таке жалке подобі того, що Бог вже давно створив. Ну, що ж, друзі, залишайтеся з нами. Ще до 10-ї ми з вами, тому не уходьте по іншим радіо.